я схиляюсь до варіанту, коли коаліція не буде зроблена під обрання лише прем'єра і уряду. А це та коаліція, яка буде стабільно працювати мінімум протягом року, коли буде мораторій на відставку уряду. Раз, коли коаліція бере на себе відповідальність, і до речі, це треба прописати в коаліційній угоді. Відповідальність парламентарів за непідтримку урядових законопроектів. Яка також вона має бути, на вашу думку? Ми маємо, якщо у нас прописано буде в програмі дій уряду, що уряд пропонує такі реформи, ми кажемо, що в такий дедлайн, такі терміни, коаліція повинна це підтримувати. І це, під цим повинні всі підписатися. Ті партії, які бояться брати на себе відповідальність, вони піклуються лише рейтингом. Нам цікава програма дій наступного уряду. Цікаво, щоб цією програмою ті засади реформ, які були здійснені урядом Яценюка за останні 22 місяці, щоб вони продовжилися. А саме, співпраця з міжнародними фінансовими організаціями і виконання меморандуму, який ми підписали з МВФ. Нагадую, там підписався і президент України, і прем'єр-міністр України, тобто вся коаліція, тому що це коаліційний уряд. Нас цікавить продовження курсу на євроінтеграцію і виконання угоди про асоціацію з Євросоюзом. Нам цікаво про обмеження залежності України від Росії в енергетичному секторі. Нам цікаво збільшення соціальних стандартів. Нам цікаво підвищення обороноздатності і підтримку нашої армії. Ми ж розуміємо, що наступний рік також треба буде не менше 5% валового внутрішнього продукту виділяти на збільшення обороноздатності. На Сході не закінчилося. Якби зараз ніхто не ділить портфелі, на Сході у нас військові дії, вони загострюються кожен день. Нам цікаво продовження реформи національної політики. Ми продовжуємо вести перемовини для того, щоб все ж таки перемогла не політична доцільність і популізм, а політична відповідальність за те, що буде в країні.